Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, як завжди, буде така, тому що у нас сьогодні дуже крутий гість, людина, яка нерідко з'являється в наших ефірах. Ну, але у нас зараз, знаєте, брак людей в Україні в усьому смислі. Ну, а брак аналітиків як ніколи, тому що розплодилося різноманітних псевдо всяких там блогерів, які видають свої марення і бажання хайпу за аналітику, тому ті люди, які здатні цю аналітику дійсно давати, вони прямо нового золота. Ну, а та людина, яка сьогодні буде у нас в ефірі, то вона вже цим займається, я так думаю, ну десь майже чверть століття. Тому, відповідно, має певне право точно на свою експертну думку. І це відомий український політехнолог, публіцист, науковець Олексій Голобуцький. Вітаю вас, пане Олексію. Вітаю. Я одразу пропоную розпочати з, так сказати, зі смажених фактів. Все-таки Олексій у нас в минулому житті історик, і тому не можу не спитати думку про цю от хайпанину, яка зараз черговий. Чесно кажучи, я вже думав, що у нас ніколи не буде більше проблем з перейменуванням вулиць. Ну, там час від часу вони з'являються, коли якась там упорота, не знаю, сільрада кричить, що давайте ми там чергову там вулицю Квітневу, Яблуневу чи Травневу зробимо, да? Замість там якогось комуністичного урода. Але от тут у нас справа дійшла до міста Одеса, яке у нас, ну, от чесно скажу, саме за це я його завжди дуже не любив, тому що там завжди якось відчувалося дуже велика присутність різноманітної російської швалі і абсолютно чужеродної історії. Ну і от, власне кажучи, вся історія зараз, яка там зараз бурлить, навіть навколо того, що, значить, от, прибрали вулицю Жванецького, прибрали вулицю Юрія Леші, там ще кількох таких ребяток, які явно от з цієї такої імперської южно-пальмірської частини російської, ну, такої от російської пантеону, яка була Одеса. Ну от мені просто цікаво твоя точка зору, наскільки це надовго, чи дійсно ми нарешті перемогли всю цю історію, чи колись там будуть вибори, власне, всі ті Труханови і Ко будуть робити собі політичну кар'єру і набирати політичні бали на тому, що будуть обіцяти, як вони зрочно повернуть вулицю Жванецького, ну, глобально в українському сенсі. Це, звичайно, дуже серйозна і глобальна проблема. Проблема того, що ми націобудуванням зайнялися найпізніше на європейському континенті. Коли всі країни, які нас оточують, давним-давно вже це пройшли, а ми от останні 30 років цим займаємось, і не дуже вдало цим займаємось. Є серйозні обмеження, звичайно, так, але і найголовніше це, крім обмежень демократичних, глобальних, тому що ми живемо все ж таки в 21 сторіччі, і ми не зможемо так вирішити питання, як вирішували дуже багато демократичних наших сусідів, буквально 70-80 років назад. І до певної міри, як ми вирішили, ну то не ми, а Сталін вирішив, наприклад, з Західною Україною, з польським населенням. Так? Звичайно, це все в минулому, і звичайно, до цього не закликає абсолютно. Так? Але те, що в нас була відсутня завжди при владі національна еліта, ми все це вихаркуємо кров'ю зараз просто. Бо всі аргументи, які я читаю, вони настільки... Проблема навіть не в тому, я розумію, коли українці починають виправдовуватись про те, що там Жванецький отримав від Путіна ордени, там Бабель там розстріляли, ну все це, ну, це аргументація ні до кого, ні до чого, так мовити. Це принципово різні погляди на майбутнє України, от і все. Відросток імперії, який може бути і під жовто-блакитним прапором, називатися Україною, такий виплюваний, так би мовити, залишок імперії, так? Яким ми були протягом перших своїх точно 20 років. Ну таке, типу, ну нібито існує Україна, але соромно сказати там взагалі. І нібито можна там за Бандеру Шухевича вже в тюрму не посадять, але якось це незручно про це говорити. Чи там нібито все українською, але коли мова йде про гроші, про щось інше, зразу все культурний простір, він зразу стає російськомовним. Це перші 20-25 років нашого існування, так? І звичайно, що на цьому тлі виросло ціле покоління. Бо, розумієш, це все люди, які говорять про Бабеля з Жванецьким, так це люди мого покоління чи старшого покоління, так від мене. Тобто ті люди, які чудово себе почували саме в тій ситуації, коли ти
перебуваючи в незалежній Україні, маєш від цього серйозні, ну, скажімо так, дивіденди з точки зору того, що ти не частина якоїсь там великої країни, як Росія, так, а ти все ж таки незалежний. Ну, при цьому ти знаходишся в абсолютно культурному просторі величезної 140-мільйонної країни. Тобто ти робиш тут на 5 рублів, так, в Україні, робиш його одночасно на російській, і продаєш вже за 100 доларів, бо цей ринок занадто для них маленький, бо вони взагалі не орієнтуються на нього, так? А зразу орієнтуюся на російські там і на інші там, російськомовні країни, які є. І це ми чудово знаємо цю процедуру. Вони, звичайно, так, от я читаю, ну, про Труханова навіть смішно говорити, от, тут все зрозуміло, так? Людина хоче стати наступним мером міста, от і все. Це він чекати від Труханова якоїсь громадянської, державницької позиції, це, ну, треба бути дебілом, мабуть. І все, щоб таке очікувати. Людина хоче бути мером і далі продовжувати робити те, що він робить в Одесі. Не буду там поширювати, що саме він робить, так? А для цього йому потрібен електорат. А цей електорат, відсотків 20-30, як був, так і залишається, навіть проблема не в російськомовності, російсько-центричний, так? От у нас є два полюси. Полюс, типа радянського, це така Україна, українська, російська інтелігенція, скажімо так, пострадянська. І є такий представник такої ж культури, це хахляцька культура, малоросійська, як Данилка, так? І ось між цими полюсами, так помовити, і рухається оцей процес, так? Одні хочуть заробляти на цьому, продовжувати заробляти, а інші хочуть визнавати вибори. То знову ж таки на цій темі. Все це там про гроші, там про вибори. Ну, але загалом, якщо казати, то виключно про гроші мова йде. Жодної державницької позиції, знову ж таки повторююсь, знайти себе, от Данілка, наприклад, да, Сердючка, якщо вона зговорить українською мовою і почне боротися за своє місце під сонцем серед стендаперів чи там, не знаю, гумористів україномовних, ну зрозуміло, що це різні рівні, принцип. По-перше, там значно менше грошей, по-друге, ну звичайно, що це не його аудиторія, в принципі, так? Він хоче повернення, щоб його пісні співали, і це не було соромно знову, бо зараз все ж таки соромно багатьом людям, які хочуть танцювати під Сердючка. Пане Олексію, там, пробач, будь ласка, що я тебе переб'ю. Я просто не так давно пам'ятаю, буквально, якщо пам'ять не зраджує, кілька тижнів буквально тому у цього персонажа були концерти, ну, не буду називати цей клуб, я думаю, ти його добре знаєш, який в Києві там, типа, так сказати, на острові одному розташований, і там постійно всякі там танцювальні вечірки і так далі. І я там бачив купа сторіс, коли всякі губаті потвори стоять з телефонами, пританцовують там під всі ті пісеньки російською мовою, все що. Ну, і все прекрасно, забитий клуб. Я це бачив, розміщав. Я не хочу нікого ображати. Вони це роблять, ну як це сказати, вимагати. Це їхнє життя. Розумієш, це їхнє життя. Переконувати звичайні дискусії, я багатьох таких знаю, спілкуюся, це абсолютно безсенсово. Ти просто витрачаєш даремно час. Є примус, є виведення з зони комфорту. Я завжди про це кажу в своєму випадку, так? Я людина, яка дуже часто розмовляє російською мовою, в побуті розмовляю російською мовою дуже часто, так? З знайомими, друзям. Мене, таких як я, треба виводити з зони комфорту, мається на увазі, коли це не скажімо так, коли все ж таки це не є, ну, зрозуміло, що це не є вже зараз, слава Богу, припустимо публічно, ну, мається на телебаченні, там, в цих, я не пам'ятаю, цей закон поширюється на YouTube, там, не знаю, не пам'ятаю. Щоб це було в побуті, так мовити, щоб це було, типа, але для цього потрібна серйозна політика, і державна політика, і громадська діяльність, так? Не толерувати тих, хто незвичайних людей. Ця губаста, вона нічого, як на неї вплинути? Ну от як?
Ну, я не уявляю просто. Ну, тобто, якщо ми живемо в вільній демократичній країні, на неї вплинути неможливо, в принципі, ніяк. Вона буде слухати, але ми можемо задавити податками все, що тут таке, да? Ми можемо зробити більше, щоб у неї була можливість тільки в себе вдома, ну, можливо, в якомусь колі, так мовити, ще в якісь там клуби за великі гроші, да? Щоб вони платили, де вони зберуться всі, будуть слухати Данілки там і так далі, і так далі. Щоб вони були, щоб жодного порівняння з україномовними в них не було, в принципі, так? Тобто реєстр якийсь створити, при тому це не в плані того, що Полякова почала співати українською мовою, що ні, за минулі заслуги, тобто вичистити це все і дати можливість прийти навіть ті ж самі попсі, але україномовні. І це єдина можливість хоч трохи виправити ситуацію в найближчій історичній перспективі, так мовити, так? Бо вони, війна закінчиться, чи буде перемир'я, все інше, вони вже для цього, вони вже готові до цього, так? Вони вже до цього готові. Політики готові, Труханов з Одесою, з Бабелем, там, і з Жванецьким, так? І всі ці сердючки, що, не від... що це не я розмовляю російською мовою, а це агресор розмовляє російською мовою. Чи там, я не пам'ятаю, як це сформулював, якось по-ідіотськи, так? Ні, він сказав так, тобто, ну да-да-да, він... що це не я розмовляю мовою агресора, а типа мова агресор, типа говорить, намагається вкрасти у мене мою мову. Бляха, і це говорить людина родом з Полтави. Що Данілка ж не тупа людина, що він чудово свідомо йде на, так би мовити, на конфлікт. Він свідомо йде, це буде, і вони піднімають голову. Що там, Арестович сказав, що перший пункт його, коли він стане президентом, це відновити назви старі одеські, так, які перейменовані. Радянський говорить про російськомовну українську культуру, що ми всі повинні об'єднатися заради боротьби з агресором. Труханов говорить, що ми не повинні втрачати історію Одеси, помовити. Ще раз кажу, це мені як історику це смішно, тому що, ще раз кажу, прийдіть пів Європи, так? Та навіть не пів Європи, та в Україні просто. Ну от прийдіть і скажіть, що ось, а чому всього-навсього 70-80 років назад назви у Львові вулиць були польські, а зараз українські, так? А де взагалі 60% поляків, які населяли Львів ще в 30-х роках? Ну так? Чи згадаємо німецькі міста у Польщі, які в 45-му році перейшли, скажімо так, до... Ну, тобто є історія, історичний процес, триматися заради чого? Заради чого триматися? Заради якогось міфу, який існував в радянському часі, в радянському цьому часі, кажу, в радянську добу і трохи існував в імперську добу про Порта Франка Одеса, він же давним-давно не є таким. Це, типа, ну, туристам продавати, які б звідки. Ну, тому що ми розуміємо, що це все цікаво тільки туристам з одної країни. І це Росії. Я сподіваюся, що все ж таки, ну, не через 2-3 роки в нас знову буде навала російських туристів на одеські пляжі. В клуб, як його, господи. Ібіца. Ібіца. Ой, Ібіца, чи як там, Аркадія. Чи... Я найбільше росіян бачив, мабуть, ніж в самій Росії в Москві в нічному клубі. Ну, просто реально, я пам'ятаю, в мене був досвід перебування в московському нічному клубі і на Ібіці не один раз був. Так там росіян більше було. Мені цікаво, дійсно без жартів, тобто ми там поговоримо ще, звичайно, там просто вже скільки можна, ми постійно про ці перемир'я говоримо, так звані, і так далі, просто, на жаль, Офіс Президента кожен день видає абсолютно феєричну кількість різноманітних заяв, які суперечать одне одному, досить складно в цьому розібратися, навіть професійним людям, типу нам з тобою, які це читають, ну менше з тим, про це трошки пізніше. Я просто взагалі, ладно, менше навіть з тим про наших от цих от... Не знаю, яким словом їх назвати. Мені цікаво, ти реально можеш уявити, що в Україну поїдуть російські туристи після всього того, що відбулося? Після цієї всі... Я можу уявити. Я все можу уявити. Ти розумієш, це не тут... От коли я чую... Це наші люблять. Це така дурня, чесно кажучи, знову ж таки історична. Поки що... Ну, тобто, ще раз кажу. Коли, не дай Боже, буде вбито 20%
не дай Боже, я просто кажу. Просто ну, коли ми, у нас постійний аргумент, що ми, нас не вийде, не вийде такого, що ми з Росією там зможемо нормально жити, тому що це не тут, як Німеччина після війни, так? Німеччина була повністю зруйнована, так? Зґвалтовано було тільки декілька мільйонів жінок німецьких радянськими солдатами. Скільки було вбито на війні. І все-таки, поки що ми не зрівняні були з землею. Не... Я розумію, що це цинічно звучить. Це дуже цинічно звучить, але я як історик просто не можу це. Ну, розумієте, що таких міст, як Дрезден, Гамбург і багатьох інших, а це великі міста. Великі міста. Це не Бахмут і це не Авдіївка, так? Не Авдіївка. А були зрівняні з землею ці авіацію союзників. І зрозуміло, що, ну, скажімо так, нормальні стосунки між деякими цими країнами, тобто настільки протиріччя величезні були, і настільки це тотальна війна для всіх, та? І для німців, звичайно, і для Великобританії, для французів, ненавість була до німців величезна просто після війни, так? До речі, історичний факт, чому дуже швидко помирилися французи і німці, так? Одна з, так би мовити, це так, розумієш, це історичний, одна з причин була того, що саме французька зона окупації Німеччина була найбільш ліберальною. Ну, французи взагалі нічим там не займалися. Тобто не денацифікацією не займалися, не переслідуванням, взагалі нічого не робили, так? На відміну від англійської і американської зони окупації. Так ось, тобто я маю довго кажу, що по-різному може історія розвиватися. Дуже багатьох українців війна, як це не дивно, не стосується. Дуже багатьох. Тому що, ну, знаєш, для людини, яка ходить в ресторан в Києві і в найдорожчі їздить на Порші там, і чимось займається, і заплатити ще 10 тисяч за білий квиток чи там за кордон, чи вчили, кажу, да? Ну це просто такий графік, ну це як галочка, ще одна витрата, так мовити. Він і так за все платить в цій країні, ну те, що не можна по закону. Ось ще одна. Про людей, які виживають, тому що економіка завалюється, вони виживають. І думають не про те, там, якою мовою буде розмовляти майбутнє України, а як вижити сьогодні, як вижити завтра. Чи люди, які, а це мільйони людей, які ось зараз, прямо зараз приймають рішення для себе, так? Ось я думаю, що цей переговорний процес, це останнє для процентів 60-70 українців, які знаходяться за кордоном, це остання кордон, які вони себе умовляють, що можна ще розпочати життя в Україні. Ну, грубо кажучи, да, повернутися. Якщо цього не відбудеться, то я, ну, 3 роки це занадто великий термін. Це занадто великий термін. Люди, я думаю, що активні, молоді, середній вік, остаточно приймуть рішення, що вони залишаються і своє життя пов'язують з тими країнами, де вони на даний момент знаходяться. Тобто, чи вірю я, відповідаючи на конкретне питання, що можливо таки? Так, можливо, можливо, можливо. Бо ми так і не відповіли як нація на головне питання. А заради чого ми всі тут живемо і знаходимося? Ну, просто... Більшість населення, судячи з соціологічного опитування, так і не розуміє. Чому? Цього. Ну, ти маєш на увазі, ця постійна подвійність? Це не можна зробити за 2-3 роки, так? Оце от постійно розмови про те, що ми націю нас зробив Путін, почавши війну. Так, він націю нас не зробив, а тільки розпочав процес. Розпочав процес. І він як може закінчитися як хорошим варіантом, тобто хорошим варіантом він все одно не закінчиться, так? Ми все одно втратили сотні тисяч людей, втратимо територію, зрозуміло вже, так? І хорошого варіанту виходу все одно не буде. Але із тих варіантів, які в нас існують, може бути взагалі жахливий варіант, так? Що величезна кількість людей, ну це буде просто територія. Ну вдасться нам зберегти цю територію, так? Добре, ну буде така територія, яку будуть
щоб не розбіглися останні люди, будуть підгодовувати з Європи, з Америки. А якщо домовляться, то можливо це буде взаємний такому такі от, ну, така от зона. Зона спільних інтересів, так? Заходу і Росії, наприклад. Теж такі варіанти я не відкидаю в результаті всього того, що відбувається. Мені просто... І... Да, закінчу. Так. І ти розумієш, що росіяни зараз будуть намагатися, вони намагаються через своїх агентів. І, до речі, нас чекає ще серйозна проблема. Там з вчорашнього дня починали, чи сьогоднішнього дня, вже не пам'ятаю, дуже сильно гальмувати YouTube, так? Так. І що вся ця гниль, яка працює під виглядом хороших русських, зрозуміло, що йому серйозно обмежить аудиторію, серйозно, так? Яка як дивилася в Росії, звичайно, що вона буде максимально пробувати монетизуватися в Україні вже. Ну, зрозуміло, логічно, так? І їх вплив буде, вони будуть пробувати свій вплив збільшувати в Україні. Це все працює на оцю російську ідею, що коли виникне питання, Україна незалежна, але варіант, ну я не буду там зараз описувати, варіант до 14-го року, так? Без НАТО, можливо, з ЄС, але з жовто-блакитним прапором. Але отак от як було, да? Ну все, ну типу, ну трошки території менше стане. Чи Україна, як український проєкт, як держава, яка хоче і розуміє свої потреби, і розуміє, так би мовити, що для чого ми існуємо взагалі на цій території, і що ми окрема абсолютно нація, окремий народ, окрема громада, там, окремі цінності і так далі. І російський інтерес звучить в тому, щоб ці дві групи людей між собою просто, ну, скажімо так, почалася громадянська війна. І тоді України просто не стане через деякий час і все. Тобто, умовно кажучи, ти вважаєш, що ті люди, які зараз... деруть горлянку за Жванецького і Ко, це люди, які здатні розпочати громадянську війну після умовно закінчення цієї ітерації конфлікту з Росією. Ну, абсолютно. А ти думаєш, що в історії приводів значно менше були для того, щоб розпочати громадянську війну? Це один з варіантів. Я не кажу, що це буде. Я кажу, що цей варіант один. Ти розумієш? Я кажу про те. Я раціоналіст, я не виступаю, я слухаю, я ще раз кажу, так, звичайно, як громадянин України, там, як людина, яка народилася в Україні, це інше, я там от виступаю за Україну в україноцентричному варіанті, так? Але вбивати своїх співгромадян там, чи щось робити, я не готовий, тут 20 років назад так, можливо, готовий був бути, зараз не готовий. Я розглядаю процеси, які можуть відбуватися в майбутньому для того, щоб заздалегідь до них підготуватися і, ну, можливо, навіть спробувати ці події стати на перешкоді. Не особисто, там, але з допомогою своїх, мається на увазі, що будуть люди, які будуть це розуміти, що це, що такий варіант можливий. Так? Ну, резюмуючи так, мовити, цю думку, ці два варіанти, тобто я знову ж таки, я суджу за цією темою, намагаюся раціональної точки зору. Не з точки зору там бувши націоналіста, не з точки зору там патріота, а з точки раціональності. Ми існували в такому проєкті, про який зараз скиглять Труханов, Вреднянський, Сердючка, існували до 14-го. Ми були одною з найкорумпованіших країн Європи, одною з найбідніших країн Європи. У нас був нейтральний статус практично, так? Тобто ми не були військовому жодному цьому альянсі, так? Ми не були членами ЄС. У нас були чудові стосунки з Росією і чудові стосунки, ну, непогані стосунки з Заходом, так? Це все призвело до того, в кінці кінців, так? Призвело до того, що нас відтяпали Крим,
відтяпали Донбас, почали війну, яка так чи інакше переросла в повномасштабну війну. Ось це все, тобто результат, я вважаю, відсутності національної ідеї, як це вже набридло це слово, тому що його так часто використовували для того, щоб задурманювати виборців, так би мовити, Західної України там, і Центральної України. Але все одно використовують її, так? Національні еліти, національні ідеї і національної культури в широкому розумінні цього слова мається на увазі, яка все ж таки просувається з допомогою бізнесу, з допомогою тих же самих олігархів і держави, в першу чергу, так, просуваються в Україні. Ми просто були от тут, ну от тут. Я постійно, я розумію, ті, хто мене чують, можливо, знову я повторю це, просто мені це подобається, бо я чудово, я не хочу забувати ті часи. І я впевнений, що коли Путін в 13-му році приїжджав сюди, у Київ, не пам'ятаю, на річницю, здається, Хрещення, чи щось таке, так, і він там в готелі, в якому він жив, чи де він там жив в Києві, включив телевізор, він в принципі, особливо різниця, особливо на 13-й рік, так, особливо, якщо дивитися Інтер, наприклад, там ще якийсь канал, ну так, трошки там національного колориту, трошки там ще щось, так, але, ну, в принципі, ну, це точно не як порівнювати Росію з Китаєм, чи Росію з Америкою, чи Україну, з Швейцарією, чи Швецією. Так, близькі народи, ну, ментальність одна. Одні і ті ж самі пілотки одягаємо на 9 травня, танцюємо однаково під це діло і тому подібне. Ось, це цього хочуть люди, які говорять зараз про Бабеля і про все інше. Вони по іншій формі приймають, вони, звичайно, по-іншому це пояснюють. Але насправді вони хочуть цього. Коли радянський міг, грубо кажучи, гівно своє отут спустувати в Україні, так? А потім їхати в 10 разів більше, вже краще, подорожче, гівно просувати на російському ринку, який набагато більше, так би мовити, так? Данилку, який тут був, ну, грубо кажучи, да, заполонив всі етери, але в основні гроші заробляв, звичайно, концертами по Росії. Ну, про Друханова я навіть говорити не хочу. Там в нього історія цікава. В цьому плані, так би мовити. Він задоволений, можливо, ще й в 90-х повернувся. Ну, тим не менше, от тепер я би все-таки з твого дозволу, тут в мене немає ніяких сумнівів, що ті люди, які були навіть не какая разниця, а ті, які в першу чергу були, ну, малоросами, як хочеш назви, там, задовбався. Какая разниця, чесно кажу, какая разниця, це проблема наша, проблема, ти розумієш, наша. Більшість населення, я розумію, це не сподобається глядачам, але я політтехнолог, я не політик. Більшість населення тупе бидло, яке треба просто керувати. І яка різниця? Це проблема була тої влади, яка була на той момент. Просто треба вміти, не загравати. Розумієш? Вони будуть слухати українську музику, співати українські пісні, говорити, коли не побачать, що іншого варіанту. Вони не люблять боротися за щось. Вони не люблять. Їх треба просто вести. Вести треба. Чим і займалися в цьому своїй історії національно орієнтована еліта з нормальних країн. Супер. От і все. Я за цим... Приклад, так, звичайно, не без цього. Якщо б зараз вся ця наша так звана еліта, би, їхні діти лежали б під Авдіївкою і іншим, звичайно, вони мали право би абсолютно говорити щось народу в такому тоні. Так? Але проблема в тому, що, звичайно, якщо про нашу еліту можна сказати тільки одне, що вона дуже добре карде, то, звичайно, що ця еліта, і вона і не хоче брати на себе таку відповідальність. Нащо, так? Він вкрав мільярд, і потім виходить і починає розповідати про те, як треба любити Україну і так далі. Ну, звичайно, що це викликнуло, це, і вони це розуміють, всі ці наші так звані керманичі, що це, скажімо так, буде не аргумент, як мовити, далі не подіє. Ну, тому це, так мовити, це такі дуже складні процеси. Дуже складні процеси, які, на жаль, ми повністю профукали протягом перших десятиріч нашої незалежності. Так от я все ж таки повернусь до питання, от чого. Я маю те сам, в принципі, тільки що визнав, що це люди. Я не кажу, знову ж таки, про
відверто, скажімо так, ватну частину. Тобто, ну, це ну, по суті, це росіяни, які жили в Україні, називаємо їх просто-просто. Це русські. Ні, це окремі, я скажу, я окремі. Є росіяни, є люди, які хочуть дійсно жити в Росії. Я не думаю, що їх більше 10%. От, власне, я це і маю на увазі. А є 30% мінімум. Безумовно. Людей, яких просто... Їм так комфортніше в тому світі от, власне, жити, розумієш? От я просто з того дозволу закінчу питання. Це я це прекрасно розумію. Питання полягає от в чому. По-перше, ті, хто реально був активно антиукраїнський, чимало з тих людей давно вже або воюють, або виїхали, тому що, ну, це теж, до речі, правильний вчинок. Якщо ти не підтримуєш український проект, візьми і поїдь. Ну, це нормально, я навіть це поважаю, цей крок. Це правильно, ну, а що ти тут маєш тут жити? Живи там, де тобі комфортно, з тими людьми, яким тобі комфортно. Але от ти саме сказав про громадянський конфлікт. Я просто не зовсім розумію, які можуть бути обриси цього конфлікту. Ти сам щойно сказав, що оця от аудиторія, особливо яка різниця і так далі, це люди, які не схильні до якихось активних дій. То я просто не розумію. А, ну, при цьому ми прекрасно розуміємо, що то та частина, ну, вже тепер, напевно, це різко проукраїнська, це десь, і, до речі, показують ці відсотки опитувань, це вже десь 30-35% людей, раніше їх було 10-15, тобто все-таки збільшення в дві половини є. Звичайно, величезна частина цих людей, на жаль, будуть сильно побиті або, на жаль, вбиті на війні вже, це очевидно. Тим не менше, це люди, які знають, за що вони воюють, для чого їм це потрібно, і я просто не зовсім розумію, як оця, ну, скажімо так, приблизно така ж кількість людей, які там, як ти кажеш, їм так комфортніше, да, то як вони можуть нав'язати якийсь громадянський конфлікт? Шляхом того, що вони підуть, проголосують за очередну якусь патороч? Чи як? Я просто не розумію. От що вони, ти думаєш, вони реально візьмуть зброю в руки чи що? І будуть захищати вулицю Жванецького? Я якось просто не зовсім розумію, ну, як це буде виглядати? Їм зброю можуть надати. В ідеалі російський варіант такий, вони, ну, грубо кажучи, продовження війни до безкінечності, поки не зруйнують все, що можна в Україні, в тому числі і вулицю Жванецького в Одесі, так? Чи варіант бути таким, ну, ще раз, не я ж про це сказав, буде повернутися до 14-го року, ну, з певними обмеженнями, там, звичайно, так? От ви кажете, от, грубо кажучи, да, ви хочете жити далі в закритій країні, в якій чоловікам від... Скільки там, 18 до 60 не можна виїхати, де постійно літають ракети, де електрику дають по 6-7 годин на день, чи ми вас не будемо, ми вас не вимагаємо нічого міняти особливо, так? Просто, ну, тут, ну, типа, зробіть так, щоб націоналістів просто не було вибору. Ну, ну, знищіть, бо вони нас дратують, викликають бажання на вас нападати. Ви їх знищите якимось чином, так? Приберіть з влади, та приберіть з політичного процесу, приберіть взагалі, так? Нацистів, націоналістів, державників, так? І тоді все буде нормально. От як в Грузії. Ну, 30% території, блін, але качапурі, так би мовити, виноград, вино, чудово собі, туристів в Батумі більше, ніж російських, так, ніж грузинів. Все нормально, все чудово. Не голосуйте просто за таких. Чи краще взагалі, я не знаю, чим закінчиться просто. Подивимось восени, як закінчаться вибори в Грузії. Бо іншого варіанту, ніж якщо, я розумію чудово, що грузинська мрія піде на все ж тільки завгодно, щоб залишитись при владі. І єдиний спосіб – це просто знищити цю владу і її, так би мовити, скинути, так? Ну, я просто іншого варіанту не бачу. Вони не віддадуть владу, просто не віддадуть. І слава Богу, поки що в Грузії ситуація така, як в Венесуелі, коли опозиція в принципі нічого не може зробити, так? В Грузії все ж таки опозиція є, і вона може ще щось зробити. Побачимо. І от так само в Україні можливо варіант. Абсолютно. Ну що, партія, так би мовити, продовження війни до останнього українця, це з їхньої точки зору, да? Як вони будуть представляти патріотів. Чи партія миру, багатства і навіть, можливо, вступу в ЄС в майбутньому. Це ти натякаєш на те, що... Разом з росіянами. Це ти натякаєш на те, що таку партію може очолити, наприклад, влада і Володимир Зеленський, чи хто його очолить таку партію? Ні, я не буду зараз говорити. Зеленському йому важко буде вже піти на такий крок. От просто важко. Він і так знаходиться в важкій ситуації, бо йому потрібно до осені зробити так, щоб вже 50-60 мінімум відсотків населення вважало, що заради початку мирних переговорів можна принаймні не вимагати виведення російських військ, так?
Це серйозна робота, насправді. І він бере на себе відповідальність, що це може закінчитись і для нього погано. В рейтинговому розумінні. Іншого хай не думають люди. Тому те, що проросійський проєкт, ну не проросійський, я не знаю, як назвати. Проєкт лагідної русифікації, чи лагідного повернення назад в національному питанні, так, звичайно, він буде так само буде йти і від влади, в тому числі, щоб перехопити інші проекти такого типу, які звичайно будуть. Я ще раз повторю: ви бачили всі українці, всі, хто нас дивиться, як наша Верховна Рада профукала закон про заборонення Російської православної церкви в Україні. Ви бачили, в останній день не був внесений навіть розгляд цей законопроект. Так? Я зараз не буду займати позицію там Євросолідарності. Ні, мене це не цікавить абсолютно. Я інше кажу. Я знаю, хто цим займається. Знаю, за чиї гроші ці займаються. Так? Це люди, з якими ми зустрічаємось кожен день. Я кажу зараз як професіонал в своїй сфері. Так? І ти їх знаєш. Я коли бачу безліч експертів, які пишуть чуш просто маячню, що «Слуги народу» бояться голосувати за цей закон, бо Венс, там, віце-президент Трампа, десь якомусь в бреду сказав, що Російську православну церкву забирають в Україні, що це погано, так? І що цим депутатам за це буде від Америки санкції, ну, зрозуміло, на кого вони працюють, так? І це малесеньке питання, ну, типа, ну, мається на увазі, не малесеньке, звичайно, московський патріархат, але одне з величезної кількості питань. Росіяни працюють в Україні зараз, в даний момент, так? І величезна кількість людей, які свідомо, несвідомо працюють на них. І ви це навіть не помітите, ви помітите це в останній момент. На жаль, більшість людей просто це не вони не повинні розуміти цього, так? Звичайні люди не повинні цього розуміти. Я розумію, я як професіонал, так? І ти кажеш про те, що виїхати з України, це я згоден абсолютно. Але я знаю, що вони не виїжджають. Я от тут того історика, якого взяли, я знаю прізвища, не можу сказати, якого взяли, так? Я був здивований, я просто особисто знаю, що він тут робить з такими кличками, так би мовити. Але він свідомо, він як ідейний, так би мовити. І він чекає, що все повернеться, як мінімум, до 14-го року. Мені просто цікаво одне, Олексію. Він не хоче нікуди їхати. Я розумію. У мене питання, секунду. Олексій, одну секунду. Важливий момент у всіх цих розмовах. У мене таке враження складається, що ми робимо вигляд, що ну, по-перше, я вже мовчу про те, що ну, кардинальна різниця в порівнянні з тим, що було в 14-го по 22-й рік і зараз. Те, що тоді війна реально стосувалася там, ну, буквально пара мільйонів людей. Зараз вона в будь-якому разі, хочеш ти, не хочеш. Хай не всіх, але ну, навіть от просто це вже офіційні дані по УБД. Я розумію, що чимала частина цього УБД – це різноманітна наволоч, яка УБД отримала не тому, що вони воювали, а тому, що просто в потрібний момент, де потрібно були, і отримали корочку. І все одно ці цифри, 1 200 000, це тільки ті, хто вже отримав, буде набагато більше. Звичайно, що є люди. Що таке, власне, ця спільнота? Це люди, які воювали, це люди, у яких є родичі, знайомі, друзі і так далі. Тобто ми можемо говорити, що вже зараз кількість людей, які безпосередньо вкорінені в війну, ну це вже що не менше 5-6 мільйонів. Ще є... Годен, абсолютно. Що далі? Я поясню. Питання в тому, що мені просто не зовсім... Ну, тобто, дивись. Хочеш сказати, що вони поміняли свою точку зору? Згоден, вони поміняли. Але ти розумієш, куди вони поміняли? Тобто, ти хочеш сказати, що ми забудемо завтра всіх... Ну, де ж закінчити, будь ласка, питання? Богдан, я зрозумів твою думку, до чого ти. Та я, ну, дай же ж договорити, будь ласка, 2 секунди, Олексію. Я вибачаюсь, коли, кожного разу, коли ти їдеш через будь-який населений пункт, там є кладовище. На цьому кладовищі зараз дуже багато людей. Мені просто цікаво, це все, звісно, прекрасно, ті, хто там чекає і так далі. Ну мені чомусь здається, що там разь, реально, там разь,
яка одна справа, коли там, наприклад, як ти кажеш, там нам будуть розказувати, що ну добре, давайте не будемо воювати до кордону 91 року, давайте там пу-пу-пу, може десь зупинимо, щоб підготуватись там, набрати сил. Окей, я ще можу повірити, що це можливо, і багато людей дійсно на це погодиться. Це факт. Я не розумію, як люди, особливо ті, тобто будуть терпіти той факт, що виходить, у них там загинули друзі, брати, знайомі, їх там кохані люди, сини, батьки. І потім буде вилазити якась на могили, і ці уже десятки мільйонів людей це спокійно сприймуть. Я просто не уявляю, як це можливо. Поясни, будь ласка. Ну, то ще не на могили. А ти як це по-іншому назвати? Почитай Радянського, почитай Данілка, вони на могили. А що вони роблять? Вони кажуть, що величезна більшість тих, хто гине зараз на фронті, хто захищає Україну, вони російськомовні. Садючка впевнений, що вони люблять її, слухають її там в окопах і в шансах, і так далі. Вони допомагають фронту, там вони купують коптер. Ти розумієш, це розмова, вона в нікуди йде абсолютно. Тобто твої аргументи, вони в нікуди йдуть, бо для них це не аргумент. От просто. Вони говорять, ми говоримо про концепцію, яка можливо повинна втілитись в майбутньому, да, стратегічна концепція. А вони говорять про сьогоднішній день і про буквально тут зараз спуститися до воїнів, які нас захищають, і спитати: вас взагалі цікавить це питання? Це маніпуляція з самого початку, взагалі людей питати, ну мається на увазі, так? Бо що ти їм не поясниш за одну хвилину, за 10 хвилин, і навіть за місяць не поясниш, чому? Що вони сидять в окопі, в тому числі через те, що Данилко співав російською мовою. Цей зв'язок, я розумію його, ти його розумієш, так? А 99% не розуміють. Просто не розуміють. Це раз, один момент. Інший момент, з приводу того, поміняють, не поміняють. Якщо би українська армія зараз як мінімум пила би каву в Криму, а як максимум, пам'ятаємо 22-й рік, парад в Москві, то звичайно, щоб ми взагалі цю тему не обговорювали, так? Всі хочуть бути з переможцями. Навіть ідейні подумали б, сказали, ну да, от у нас російськомовних українців в російському проєкті України був шанс, зараз після цього шансу нема. От нема. Росія програла, просто нема на що орієнтуватися, так? І тому ми, звичайно, ми стаємо вже україноцентрично. Нам нікуди діватися, будемо жити так. Вже все. Прийняли би вже, як дуже часто це відбувалося в історичних процесах в інших країнах. Ти розумієш? Проблема в іншому. Що буде, якщо далі буде так, як ми бачимо, так? І прийняли приговори, і так далі, буде страшенний стрес для нації, для українців, для людей, які живуть в Україні. Від того, що, а за що ми вмирали, до, а ми вас туди не посилали. Ти розумієш? Ну... Розумієш? Ми країна пострадянська. Я коли чую оці всі, я розумію, особливо старше покоління, так? Коли починається хоч якась розмова про те, що все ж таки, ми в 21 сторіччі. Головний так, ресурс, який має Україна, як будь-яка інша країна, це люди, так? А не території. Це не сприймає. Це дуже часто не сприймається в Україні. І знову ж таки, я не виступаю, так, що треба я просто розумію, що якщо ми віддаємо території, так? То звичайно, що це не кінець війни, це тільки початок війни. Тому війни вже іншого рівня, так? Це буде вже початок через 5-10 років Третьої світової війни. Тут без варіантів, так? Я це розумію, але моє ж розуміння, це ж не, я ж не можу його поширити на. Навіть якщо поширив, просто його не зрозуміло. Зараз люди стомилися. Люди дуже сильно стомилися, так? Якщо стомилися люди в сталінському СССР через 2-3 роки, да? Коли там під життя і так не було солодким і довільним, але вони стомили, то люди, які взагалі в іншому світі живуть, так, вони реально стомилися, надломлені, психічно задавлені дуже часто, так, і скажімо, вони, більшість поки що не визнає цього,
Але це питання часу. Сьогодні 30%, зараз 40%, завтра 40%, післязавтра 50%. І там, так би мовити, так, проведемо референдум. Народ буде вимагати, патріоти почнуть вимагати референдуму, очікуючи, що більшість українців все ж таки будуть українцями, так? А виявиться, що на референдумі прийдуть люди і проголосують не за завтрашній день, а за сьогоднішній. Ну, ти знаєш, мені тільки одне цікаво. Просто, ну, тоді нас очікує навіть не грузинський сценарій, я не знаю, просто тоді, чесно, те, що ти говориш, Олексію, ну, по-перше, це, мені здається, потрібно дві речі. Перше, всім... Очікує український сценарій. Ну, будь-якому разі. Окей. Це не так, як усюди, це факт. Ну, це однозначно, що грузинського сценарію у нас не буде, бо, вибач, ми країна не в 4, там, 4 мільйони населення, а там, поки що в 30. Ну, так. Є така різниця. Ну, і тому процес зовсім інший, який розмір. Але просто у мене таке враження, що от для того сценарію, який ти описуєш, всі нормальні люди, адекватні, мають просто або здохнути, або закрити рот, або встати, закрити з собою двері і, як то в тому анекдоті, загасити за собою світло в Борисполі. Тобто ми просто маємо взяти і віддати цю країну цим тварям, які вже багато разів її намагалися відправити в пекло, а потім приходилось виходити на Майдан, на другий Майдан, війна і так далі. І, ну, типу, я просто не розумію, з какого хрена ми маємо цим тварям віддати свою країну, навіть не дивлячись на всі кошмари війни. Ну чому? От чому? Я просто не розумію, чому всі нормальні люди мають взяти і заткнутися і от цим от ублюдкам віддати все те, заради чого ми поки ще живі. Я чесно, я просто не розумію цього. От вибач, це вже суто емоційні слова, просто відмовляюсь це розуміти. Слухай, ну нам не військовим повинні віддавати. А що? Ну для того, щоб реалізувалися те, про що ти говориш. Я зараз обмальовую, чи навіть я слово не прогнозую, обмальовую певний варіант, моделюю певні ситуації, так? Все в наших руках. Все в наших руках. От і все. Слухай, людський фактор нікуди не дівся. Абсолютно. Більш того, ми бачимо. Наприклад, я розумію, зараз, будь ласка, не робіть жодних аналогій глядачів, але ми бачимо, да? Куля би трошки в іншу сторону. У нас в Америці був би інший кандидат в президенти і інша ситуація, так? Промахнувся би кілер Фаріон, дай Боже, чи так сталося, так? Була б теж зовсім інша ситуація. Це впливає на взагалі на історичні процеси? Все це впливає, але все одно і в даному я б не переоцінював особистість навіть. Ну, можна. Ми занадто, ми через цю глобалізацію і інтернет і інше, ми забуваємо, що все ж таки дуже багато. Ми все віддаємо своїй аватарці, всього себе. І оце ми, розумієш, воно нікуди не ділося. Воно все, так би мовити, все одно буде, все одно аватаркою ти війну не виграєш, так? Хлопці, які цього роблять, вони не аватарками воюють, так? Вони просто одягають броніки, беруть автомат, йдуть і воюють. І там нічого не допомагає. Так от, власне, це найважливіше. Оце найважливіше, а не те, що яка там разь хоче назад вулицю... Це все треба переносити, повертати в реальне життя. Щоб не тільки в окопі потрібен людина, так? Людина потрібна і в усьому іншому, у всіх цих процесах. Що треба, ну, я намагаюся свою аудиторію, яку я маю, просто не з точки зору пропаганди, абсолютно не хочу нічого переконувати, нікого ні в чому не хочу переконувати. Я просто хочу, щоб людей включалася рацію. Раціональний підхід. От я постійно пропоную. Ну дивіться, ми вже так жили. До чого це призвело? Ну давайте спробуємо. Ну не вийде. Все, закриємо проєкт «Україна», виключимо світло і розбредемося по планеті. Все. Не будемо ми розбредатися по планеті, Олексію. Ні, просто кажу, давайте спробуємо за 100 років хоч один раз зробити Україну центричний проєкт. Все. Крапка і алілуя. От на цьому давай і закінчимо. Я думаю, це хороше закінчення. І особливо привіт всім тим, хто сподівається пересидіти. Не пересидіти, уроди. Не вийде у вас, сволочі, бо ви вже пробували. І другий, і третій раз, і четвертий не вийде. Олексій Голубуцький, аналітик, дякую за ефір. Побачимось, почуємось.